Це новини на Суспільному. У студії Андріана Курта. Жестової мови перекладає Лариса Цибуленко. Вітаємо. Блокпост мають встановити сьогодні у селі Липча. Про це Суспільному сказав виконувач обов'язків голови Хуської РДА Михайло Попович. Рішення ухвалили вчора на районній комісії з надзвичайних ситуацій через збільшення кількості хворих на COVID-19. У Липчі також обмежать пересування та перебування людей у громадських місцях. Розміщений буде на виїзді на дорогу Долина Хуст. Сьогодні десь у 10 чоловік буде забрато тести. Якщо сьогодні буде підтвердження в цих 10, що забираються тести, то число ще мало би збільшитися. Якщо збільшиться число, то закриємо, можливо, з усіх сторон село. Керівниця Хуського центру первинної медико-санітарної допомоги каже, на в'їзді та виїзді до Липчі людям вимірюватимуть температуру. У селі проведуть дезінфекцію. Будуть дезінфікувати біля церкви, будуть біля сільської ради, біля магазинів, там, де велике скупчення населення. Загалом хворих 7 чоловік і одна дитина дворічна. Це ковід-позитивні методом ПЛР. Контактних 14. Ще один випадок коронавірусної інфекції виявили у Ворочеві Перечинського району. Інформацію підтвердив голова громади Іван Погоріляк. Наразі в селі 29 хворих. Там, нагадую, діє карантин. 25 травня при в'їзді та виїзді також встановили блокпост. Тепер, аби потрапити до села чи виїхати з нього, вам виміряють температуру. На місці чергують поліцейські, медсестра і рятувальник. Докладніше далі. Ми заміряли йому нисно. Місцевий житель Василь Кучак їде до Ворочева з роботи. Про встановлення блокпоста каже так. Нормально, молодці, стараються, вживають ці заходи щодо запобігання поширенню цього вірусу. Медсестра Перечинської лікарні Маріанна Польова з 9 ранку працює на блокпості. Температуру міряє всім. Якщо 37 і більше, то перевіряє повторно за допомогою градусника. Якщо не підтверджується, тоді впускаємо. Якщо температура є, додому. Якщо контактні, ми їх вертаємо в село. Рятувальник Володимир Ондрик дезінфікує автомобілі, які перетинають контрольно-пропускний пункт. Робить це розчином хлору. Машина не може перетнути блокпост, поки не обробить колеса. Голова Перечинської ОТГ Іван Погоріляк розповідає, що село продезінфікували і робитимуть це щодня. Усі вулиці, усі забори, всі лавиці, магазини, наші представники лабораторного центру дезінфікують внутрі в будинках, в цих дворогосподарствах, де є вже підтверджені хворі. Село, звичайно, дуже збудоражене. Спілкуватися з ними, вони занадто збуджені, вони вважають, що це неправильно, що це надумане. Де хворі ви бачите? Я, во-первых, не бачу тут блокпост. Але скажіть, будь ласка, що він значить? Давайте з того начнемо. Тут блокпост. Для чого? Для кого? За словами Івана Погоріляка, троє місцевих жителів госпіталізовані, інші знаходяться на самоізоляції. Блокпост встановили для запобігання поширенню інфекції. Він працюватиме цілодобово. Ірина Олах, Остап Попович. Новини на Суспільному. 10 нових випадків COVID-19 зафіксували за добу на Закарпатті. Такі дані повідомив голова ОДА Олексій Петров. Станом на сьогодні кількість інфікованих – 1092 людини. Із них 311 одужали, 26 померли. За час пандемії в області найбільше хворих виявили в Ужгороді та Мукачеві. В Україні за добу 339 нових випадків COVID-19. Про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Протягом учорашнього дня 341 пацієнт вилікувався. Це втретє за час пандемії, коли одужали більше людей, ніж захворіли. Загалом, з початку пандемії в Україні зафіксували понад 21,5 тисячі випадків зараження. З них майже третина пацієнтів одужали, 644 людини померли. Рух транспорту частково обмежили від початку Перечинського району до шляхопроводу біля села Кам'яниця Ужгородського. Про це сказала речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Там працівники служби автомобільних доріг видаляють аварійно-небезпечні дерева. Роботи почали від Кам'яниці. На цій ділянці працюватимуть від 7 днів. Це триватиме? Тиждень мінімум. То ми, дивіться, будемо різати з 10 до 4 кожен день.
Мурашниця, Нацполіції Закарпаття, Ганни Дан. Правоохоронці стежитимуть за дотриманням безпеки дорожнього руху. Аварійні дерева дорожники разом із лісівниками та електриками зрізатимуть щодня, крім вихідних і святкових днів. Загалом роботи проводитимуть на трасі Львів-Самбір-Ужгород до 31 липня. Перший державний іспит складали 25 травня на факультеті здоров'я та фізичного виховання у ЖНУ. Про це розповів декан Іван Миронюк. Теоретичні знання студентів перевіряли в онлайн-режимі. Як це відбувалося? Дивіться далі. Здоровий спосіб життя. Що він складатися буде? Що туди входить? Які, я не знаю, як вам ще перефразувати. Перша група заочників 5-го курсу факультету здоров'я та фізичного виховання у ЖНУ складають іспит із професійної підготовки. Студенти впоралися за 4 години. Іспит почався о 9-й годині, закінчився біля 1-ї години. Було 12 студентів. Всі студенти здали на позитивні оцінки. Онлайн-режим, в принципі, непоганий. Ми бачили всіх студентів, ми бачили, як вони сиділи перед екраном, як вони готувалися всі. Так само можна сказати, як і наяву. Думаю, що вони не списували, бо весь час були очі на екрані. За словами Ярослава Філака, цього тижня державні іспити мають ще 4 групи студентів заочної форми навчання. Наступного складатимуть ті, котрі вчаться на стаціонарі. Викладачі доступну інформацію все виставляли нам на електронну платформу УЖНУ. Тобто лекції, все там було, нам все було доступно. Екзамени так само проходили через програму Zoom. Ми витягували білети, готувалися і розповідали їм так само, як у звичайному режимі. Після іспитів випускники факультету здоров'я та фізичного виховання у ЖНУ отримають дипломи про вищу освіту. Однак офіційне вручення скасували, каже декан Іван Миронюк. Урочистого вручення дипломів в цьому році вперше у нас не буде. Дипломи будуть знаходитися в деканаті. Ми зробимо спеціальний графік, щоб з дотриманням протиепідемічного режиму наші випускники змогли отримати свої документи у нас в деканаті, тут по черзі, там по графіку і так далі, для того, щоб не порушувати ніякі. Але я радий з того, що більшість наших випускників бакалаврату, скоріше всього, просто забирати дипломи не будуть, тому що вступають у нас в магістратуру і будуть далі навчатися на нашому факультеті. За словами Івана Миронюка, наразі на факультеті здоров'я та фізичного виховання у ЖНУ навчаються понад 1000 студентів. 127 із них цього року мають одержати диплом бакалавра. Андрій Андрусяк, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.